Вітаю всіх на українському кулінарному ютуб-каналі «Кухня як релакс». Сьогодні я до вас зі своїм улюбленим авторським рецептом, про який згадую, як тільки-но перші золотисті гарбузики з'являються в продажі, а вже потім до них підтягуються жовто-гарячі гарбузи на городах. Заплакані пампушки, золоті, пухкі, високі, спечені разом у великій глиняній пательні, а сльози їхні будуть солодкими та запашними. Для цього рецепту просто ідеально підходить гарбуз сорту Хоккайдо. А ще потрібно нам молоко кімнатної температури, масло також кімнатної температури, відважений цукор, яйце, борошно і трохи солі. І, звичайно ж, дріжджі. Борошно обов'язково потрібно просіяти. Щодо гарбуза, то саме Хоккайдо дає насичений колір, щільний м'якош і надзвичайно приємний смак. Але тут нам гарбуз потрібен не просто для кольору, він ще й буде частиною самого тіста, дасть йому м'якість і ту особливу, трохи вологу структуру. Гарбуз очищаю. Шкірку для гарбуза цього сорту очищати не потрібно. При відварюванні або ж запіканні вона стає ніжною та м'якою. Нарізаю невеликими шматочками. Сирого гарбуза потрібно десь 400 грамів. Заливаю в каструлі його водою. Але будьте обережними, бо переварювати його не варто. Щойно виделка легко входить в шматочок, вистачить. І ось тут є одна дуже важлива дрібниця. Відварений гарбуз набирає в себе воду, а зайва вода в дріжджовому тісті нам зовсім не потрібна. Тому воду зливаю, гарбуз ще ненадовго залишаю в гарячій каструлі без кришки. Нехай вийде зайва пара. Лише після цього перебиваю його на гладеньке пюре. Ну а тепер настав час розбудити дріжджі. В тепле молоко додаю свіжі пресовані дріжджі, трохи цукру, тобто з того відваженого, який ми вже взяли, я беру чайну ложку або ж 1,5 чайних ложки цукру і це все перемішую. Молоко має бути трохи теплим, але ніяк не гарячим. Тут краще не догріти, ніж навпаки. Додаю з загальної маси борошна відваженого і просіяного, також чайну 2 ложки і залишаю все ненадовго, щоб дріжджі запрацювали. Ось як вони це гарно зробили. Тепер до опари всипаємо решту цукру, вибиваємо яйце. Вже можна додати сіль, дріжджі вже заактивізувалися. І 200 грамів відважених, обов'язково 200 грамів гарбузового перетертого пюре. До речі, друзі, для кращого, ідеального поєднання пюре в тісті можна його перетерти ще додатково після блендера, перетерти крізь сито. Тепер щодо борошна. Всього в рецепті приблизно 500 грамів борошна, але я ніколи не раджу висипати його все і відразу. Гарбуз буває різним, один сухіший, інший соковитіший, та й навіть саме борошно в різних господинь бере рідину по-різному. Тому останні кілька ложок завжди краще залишити осторонь і подивитися на саме тісто при замішуванні. Навіть якщо воно спочатку здасться доволі липким, борошно все ж не досипаємо. Навпаки, додаємо ще сюди 55 грамів теплого кімнатного вершкового масла. Наголошую, друзі, не розтоплене, а саме м'яке кімнатної температури. Додаю його відразу всією порцією і тоді ще раз добре вимішую тісто. Після масла воно знову може на хвилину стати слизьким, неслухняним, це нормально. Продовжуємо вимішувати і воно знову ось так чудово збереться. Готове гарбузове тісто має залишатися дуже м'яким
не тугим. Якщо воно ледь-ледь липне до пальців, це набагато краще, аніж коли воно забите зайвим борошном. Тісто накриваю рушником і даю йому час збільшитися вдвічі, а то і втричі. І на це у вас може піти трохи часу, бо на одній кухні воно підійде за годину, а на іншій за півтори. Дивимося не на годинник, а на саме тісто. Воно має добре підрости, стати легким, наповненим повітрям. І подивіться, який у нього колір. Робочу поверхню підсипаємо отим борошном, яке ми залишили. Наше тісто без жодних барвників, лише гарбуз. Такий теплий, жовто-гарячий м'якуш, потім залишиться вже всередині готових пампушок. І перед тим, як ділити на пампушки, я люблю зробити ще одну дуже просту річ. Декілька разів складаю тісто конвертиком. Таке складання допомагає йому знову зібратися після вистоювання, трохи підтягнути клейковину і рівномірніше розподілити всередині повітря. Особливо це чудово працює з м'яким тістом, де є гарбузове пюре і вершкове масло. Після кількох складань воно стає пружнішим, гладкішим, краще тримає форму, але при цьому залишається дуже і дуже ніжним. Всю оцю порцію тіста я розділила на 14 рівних пампушечок. Кожен колобочок вагою в 75 грамів. Кожен шматочок підтягую донизу і округлюю. Глиняну пательню або ж скляну форму, якщо у вас немає глиняного посуду, щедро змащую вершковим маслом. Саме масло тут мені подобається найбільше. Під час випікання воно дасть смак нижній скориночці, а пізніше на дні зустрінеться ще й із заливкою. Тепер по центру викладаю першу пампушечку, а навколо неї по колу інші пампушки. 7 пампушок, які залишилися, я ще поділила на двоє. І ось тепер красиво по колу, вже меншими пампушками за розміром, я закладаю всю форму. Таке формування є дуже доречним, адже поки що між пампушками є місце, але вже потім між ними оця відстань зникне, і вони дуже красиво, з такою шишкою, будуть підніматися в пательні. Тепер треба їм дати підійти вдруге, і це вистоювання не менш важливе. І вже тоді можна ставити в духовку випікатися. Спочатку при температурі 180 градусів випікаємо 15 хвилин на режимі верх-низ, а тоді переводимо тільки на низ і залишаємо ще на 30 хвилин в духовці. А тим часом готую те, заради чого ці пампушки і отримали в мене свою назву. Потрібно 30% вершки, молоко і цукор. Молоко розмішую з цукром. Майже до повного розчинення нам потрібно це зробити. І ось тут, друзі, важливий технологічний нюанс. Молоко і вершки мають бути охолоджені. І заливати ми будемо охолодженими вершками з молоком і цукром ще гарячі пампушки. Це обов'язкова умова. Глиняна форма прогрівається не так швидко, як металева, але потім дуже добре тримає тепло. Тому орієнтуйтеся насамперед на колір і готовність тіста. Нам потрібна гарна, рум'яна верхівка і дуже добре пропечений низ. І особливо важливо, аби наші пампушки не залишилися блідими, адже після духовки на них чекає ще одна порція вологи – наша вершкова заливка. Але є одна важлива річ.
Якщо ви випікаєте в глиняній чи керамічній формі, не раджу заливати зовсім холодні вершки в розпечений посуд. Різкий перепад температури глині ні до чого. Тож нехай заливка буде прохолодною, але не льодяною. І ось погляньте, рум'яні, високі, золоті і ще гарячі, поливаю їх вершками з молоком. Не поспішайте виливати все відразу в одну порцію. Поливаємо зверху, даємо заливці стекти між пампушками, пройти по боках до самого низу. Тісто ще гаряче, і воно буквально починає їх пити. Десь молоко наче зникає відразу, десь затримується між пампушками, а десь залишається білою крапелькою на рум'яній скоринці. От тепер вони справді заплакані. Я спочатку виливала не всю заливку, але потім залишилося лише 2 столових ложки самої заливки. Все інше ввібрали в себе мої золотисті, гарбузові, найпухнастіші пампушки. Ви, мабуть, скажете, вони всередині мокрими стали липкими, це зовсім не цікаво, а зовсім ні. Нам потрібно, щоб нижня частина стала соковитою, вершковою, а ось середина все одно залишилася пухкою. Тож не поспішайте, я покажу вам, які вони всередині. А зараз ось що хочу сказати. Можливо, саме заради от таких простих речей і варто іноді затриматися на кухні трохи довше. Після того, як пампушки вже ввібрали оцю заливку, дайте їм ще 10-15 хвилин спокійно постояти прямо в пательні. Вершки й молоко рівномірніше розійдуться всередині, і нижня частина пампушок стане ніжнішою і соковитішою. І нарешті показую вам, які вони всередині. Ніжні, пухкі, злегка заплакані. Я не можу вам словами передати. Друзі, це лише потрібно скуштувати. І оцей запах, і оцей аромат, який розлітається кухнею, і самі оці сльози в пампушках, вершкові, солодкі. Так буває смачно, лише з кухня як релакс. Тож я дякую кожному, хто підтримує український кулінарний контент. Окремо і від всього серця дякую спонсорам, адже ваша підтримка для мене особлива. Бережіть себе, нехай на вашій кухні завжди знайдеться час на щось добре і свіже з печі. До нових зустрічей на кухня як релакс.